Жахлива аварія сталася на Хмельниччині. Лоб в лоб зіткнулися рейсовий автобус та легковик. Двоє людей, водій та пасажир Кія, загинули. Ще 10 травмовані. Їх із травмами різного ступеня тяжкості госпіталізували до лікарні. У Дніпрі два автомобілі, зіткнувшись, вилетіли на парковку торгового центру і знесли зупинку. В результаті аварії постраждав водій ВАЗу, його госпіталізували. Водій Хонди не постраждав. Ще до приїзду поліції він встиг зняти зі своєї автівки номерні знаки. Пощастило, що в момент аварії на парковці та зупинці не було людей. Інакше жертв би було не уникнути. Обставини ДТП встановлює слідство. Це було справжнє пекло. У тому ж таки Дніпрі палав трамвай, переповнений пасажирами. Він стояв на повороті і щойно стикувався із дротами, пішов дим і запалало. Люди спочатку не зрозуміли, що відбувається, і почали тікати із вагону, лише коли його затягнуло густим димом. Двері трамваю були відчинені, тому його пасажири безперешкодно вибрались із пастки. На щастя, ніхто не постраждав. У Києві таксист, маючи пасажира у салоні, затіяв на мосту перегони з іншим водієм. Як розумієте, нічим хорошим це не закінчилося. Таксист на «Шкоді» та водій «Рено» не поділили дорогу і змагалися за лівий ряд. В результаті таксиста розвернуло і викинуло на зустрічну смугу прямо у лоб «Нісану». В аварії постраждали водій та пасажир таксі. Водій «Нісану» не міг вибратися із салону. Його затиснуло всередині. На Вінниччині водій задивився на навігатор і виїхав на тротуар із людьми, після чого ще й зіткнувся із парканом. В результаті пригоди травм зазнали двоє перехожих. Їх із переламами ніг доправили у лікарню. Їхньому життю нічого не загрожує. Масштабна аварія у Мексиці. Там зіткнулися три автобуси, внаслідок чого загинули 11 людей. Серед них 4-річна дитина. Ще 25 травмовано. Водії втекли з місця пригоди. Їх розшукують правоохоронці.